знаешь, что такое Конституция Украины? Знаю. Я люблю свою Украину. Це не просто набір правил про державу, про вибори, права і обов'язки суспільства та кожного громадянина. Це найвищий закон, який встановлює та визначає державний устрій, контролює владу, нагадує про повагу, і який неначе компас дозволяє тобі почуватися в безпеці та здійснювати всі свої мрії. Конституція як компас, адже у ній про те, хто ти як особистість. І хто ми як народ на мапі світу, яка у нас точка відліку і який курс маємо обрати, щоб йти у правильному напрямку.